Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Місто засинає, прокидаються медики стабілізаційних пунктів на фронті. Евакуація поранених на всіх ділянках лінії зіткнення нині відбувається за рідкісними винятками, лише затемно. Оскільки ми ведемо зараз в даному напрямку штурмові дії, намагаємося їх вести, і зараз ніби успішно їх ведемо, як показує практика. І проблема забирання з суміжної території з ворогом впливає на евакуацію. Це передова хірургічна група прикордонної служби. Але до цього стабпункту везуть бійців усіх підрозділів, які воюють на напрямку. Тут проходить основна важка робота. Василь, який керує передовою хірургічною групою, був цивільним лікарем. Мобілізувався після початку вторгнення. Лише за минулий рік він 7 разів витягав скалки із сердець воїнів. А коли поранення було? Вчора. Ага. Близько 10-ї вечора привозять перших поранених. Що, є осколки? А вже ж. Тут я вже дістала вам на руці. Це магніт. Ми перевіряємо на уламки. І якщо магніт тяне, то ми виводимо та витягаємо уламки. Поки лікарки дістають численні скалки з рук, ніг та шиї Степана, той розказує про 15 років роботи у шахті та 4 онуків. Ви звідкіля? З Волинської області. З Волині. А скільки вже воюєте? На війні. 6 місяців вже, вважайте. А скільки вам років? 60. 60? 60 Степанові за рік. Скалки, що їх витягують з його тіла, боєць просить загорнути на пам'ять. За годину привозять ще 4 поранених. У тебе поранення тільки на голові? Газа. Тільки газа. Газа, вроді. Роман із батальйону спецпризначення «Шквал». Це підрозділ, створений з колишніх ув'язнених. Так, дружище, зараз відкриваємо глаз. Повністю відкривай. Повністю. Все. Соп'ятку. Тут треба буде грудну клітку теж зробити знімок. Витягував поранених. Обкидали мене дронами. Гранатами з дронів обкидали. Що зі мною сталося, я не знаю. Кинули гранату. Я потеряв сознання, все, глаза відкрити не можу. Тут же в операційній медики відразу роблять рентген. Знеболювальні і протинудотні – те, що вводять майже всім пораненим. В основному це осколкові поранення, це приблизно 85-90%. І кульові поранення – це 10-15%. Я просидів 2 дні в підвалі, нічого не бачу. Забирати поранених з передової вкрай важко через обстріли, але і тут, у стабілізаційних пунктах, можуть наздогнати російські каби. І тоді медикам доводиться рятувати і себе, і поранених. Ну, я людина з цивільного життя, я цивільний лікар, і коли нас обстріляли, то це було найважче. Ти маєш в першу чергу сховатися, ти маєш в першу чергу зберегти своє життя, щоб потім надати допомогу. Ну, це насправді було дуже страшно і дуже важко. Ці місяці тут, на фронті, каже Дмитро, змінили його кардинально. Так скаже будь-хто у цьому стабпункті на півночі Харківщини. І колишні лікарі приватних клінік, які мобілізувалися, і добровольці, і колишні ув'язнені, кров і смерть рівняють тут усіх. Покажіть ваша, там вже розберемося по ситуації. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Юрій Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.